Сотня, дві сотні, півтисячі. Стільки учасників у минулі три роки збирав веломарафон «Залізна сотня». Цьогорічна цифра понад 600. Кривий Ріг, Харків, Миколаїв, Дніпро. Є й гості з Києва та Одеси. Привітав усіх учасників та побажав дороги без перешкод мер міста. Я благодарен всім активістам і всім неравнодушним, які розуміють, що таке спорт, і уважають наших велосипедистів. Удачі вам сьогодні! Новачки, титуловані профі, чоловіки та жінки, юнаки та дорослі обирали між двома маршрутами у 100 та 55 кілометрів. Антон – минулорічний переможець 100-кілометрового марафону. На «Залізну сотню» приїжджає зі Світловодська. Год назад тогда неожиданно тогда для меня я выиграл. Вот, но в этот раз я и подготовился, и велосипед специально для этой трассы взял. То есть я сделал все, чтобы выступление было успешным. Маршрут сотні пролягав ґрунтовими доріжками між кар'єрами та відвалами. Від Карнаватки до першотравневого кар'єру, далі через Червону балку та уздовж річки Інгулець. Першим фінішну пряму перетнув учасник залізної спроби маршруту у 55 кілометрів. Володимир вже двічі бере участь у марафоні. Торік хлопець спробував сотню, зараз же вирішив зменшити відстань, але здобути перемогу. Старт обалденний, емоції, поток, куча народу, кураж. Їдеш просто отак, взрив в голові. Тебя распирает от эмоций. Стоит проехать, только так ты почувствуешь, что это такое. Непередаваемо просто. Другим на своих двох та с велосипедом в руках финишував Максим из Никополя. Трасса очень интересная, очень сложная, ну, в некоторых местах. Тут сразу уже осталось 2 километра, и я поймал проволоку, наехал на нее, и у меня сломался переключатель. Поэтому катил велик. На гонку сагітувала мені мама, сама їде зараз гонку, я думаю, на скоро вже приїде. 3,5 години знадобилося харків'янину, аби подолати сотню першим. За ним і минулорічний переможець із Світловодська. Найкращі результати криворіжців – 4-те та 10-те місце. Загалом Криворізька залізна сотня вже на другому році існування посіла 2-е місце в Україні за чисельністю учасників серед крос-кантрі-марафонів по бездоріжжю. Попереду Одеса. Саме звідти і привіз ідею веломарафону організатор нашої залізної сотні Денис Дубов. Почав думати про те, що... Почему люди едут в Одессу? Ну, то есть это море, это история города, достопримечательности. Думаю, что у нас в городе есть, что, чем можно заинтересовать? Думаю, одни карьеры и отвалы. Думаю, стоп, карьеры и отвалы, по ним не будем ездить. Зробили маршрут, люди спробували, людям подобається, люди приїжджають з кожним роком все більше і більше. За допомогу у проведенні такого масштабного заходу організатори дякують волонтерам. Їх на усьому маршруті було понад 70. Переможці та призери у різних номінаціях отримали відзнаки, грошові сертифікати. Наостанок усіх учасників чекав розіграш подарунків та концерт. Євген Клусовський, Валерія Косигіна, Микита Бабенко. Цей день.